Всім привіт, сьогодні у нас моделька HP820 Elitbook. В даному відео покажу, як встановити операційну систему на даному ноуті. І так, у нас має бути флешка, зрозуміло, там має бути заручна вінда установочна. І так, давайте зразу заходимо в бут. Нас тут видно зразу загрузки, це SSD-шка, яка стоїть, M2, це флешка, і далі всякі контролери. Давайте зразу нажимаємо на флешечку, іде установка. Нажимаємо Enter. І так, далі нажимаємо далі, установіть, вибираємо розрядність, якщо є варіанти. Якщо стоїть на борту більше ніж 4 ГБ, ставимо 64 розрядну, якщо менше, ставимо 32 або 86 розрядну, в залежності від того, який ноутбук. А хоча на такому ноутбуці ставить менше 4 пам'яті на борту взагалі немає смислу. Так, создаємо диск. Давайте диск, це буде 80, 80. Диск, де все, що сталося. Вибираємо, нажимаємо далі. Чекаємо, поки перший процент установочки нашої вінди піде. Бо можливо вибіде деякі ошибки, інколи буває. Поки що ми бачимо, що все хорошо. Чекаємо. І так, у нас пішли відсоточки наші, тобто ніяких нюансів не виникло. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення!